23 жовтня о 12 годині до служби 101 міста Одеси надійшло повідомлення від сусідів про пожежу по вулиці Посмітного. Ліквідовано загоряння одноповерхового будинку на загальній площі 100 квадратних метрів. На місці пожежі рятувальники працювали по підвищеному рангу виклику. Один БІС у складі 4 пожежно-рятувальних відділень. Загиблих та постраждалих немає. Виїзд по адресу Посмітного 6/1. По місту визову прибуло підрозділення номер 2. По місту визову було обнаружено, що горить одноэтажний дом на площади 100 квадратных метров. Были поданы огнетушащие средства в виде двух стволов Б на тушение пожара. Сложность пожара заключалась в том, что узкие подъезды к дому, также был повышен номер вызова 1 БИС.